Я вибачаюсь, у нас якраз останнім часом козирів з'явилося більше. Просте питання: на біса президент коментує те, що ми не зможемо вирішити, замість того, щоб коментувати тему козирів. Давайте так скажемо. От починати не розказувати, хто кому він буде які адреси давати, а казати: ми за останні там 1,5 місяці наші збройні сили звільнили найбільше територій, ніж там за останній, наприклад, рік. Да? Там вже є ця статистика, яку подавали. Чому я це чую від вас, там, від своїх інших колег, там, від каналів якихось, а Офіс якось дуже слабко це коментує. Це ж безпосередньо ваша робота. На це звертайте увагу, це робіть. А Трампу, слухайте, ну йому десь журналісти, мабуть, нагадали, ви там не сильно заглибилися в іранську проблематику. Він каже, ні, в нас там щось десь відбувається, і от, значить, Зеленський може вже угоду укладати. Ну, от маємо те, що маємо. А я, до речі, від початку казав, що нам головне завдання зараз на фоні цієї іранської кризи, давайте так її назвемо, да? зробити так, що коли Трамп її завершить, і будемо сподіватися якось позитивно, ну, взагалі для світу завершить, і з ейфорією повернеться знову до російсько-українських перемовин, да, щоб він не вздумав наїжджати на Україну, оце ключовий момент. Ну, судячи з таких заяв, да, от щоб він вийшов і сказав, от я ж показав, що як ми робимо там з терористами, да, наприклад, іранцями, а Іран там допомагає, до речі, Росії воювати проти України. От така логіка повинна бути, да, а щось ми поки її не бачимо. Ну, з іншого боку, поки немає нам сенсу посипати голову попелом. Я думаю, що Трамп сьогодні сказав таке, завтра він скаже інше, там післязавтра він скаже третє. Росіяни, до речі, нили, випустили знов коняку, який почав розказувати, дух Анкоріджа вивітрився. Я цитату просто навожу. Да, вивітрився. Ну, провітрюйте частіше, у вас дух буде вивітрюватися там якийсь, да? Але вони нили, вони випустили Лаврова, який почав нити, що ми так гарно домовлялися, а зараз ситуація блокується. І, до речі, я ще не здивуюся, що Трамп робить цю заяву щодо Зеленського на фоні того, що він промовчав, коли йому мер сказав, що якщо ви думаєте, що ви там щось зможете укласти без Європи, то це так не працює. Трамп, на диво, я здивувався, я спеціально передивився, він змовчав, він особливо це не коментував, він якось так, типу, сидів і особливо в це не втручався. А тут трошки вже, мабуть, переосмислив і вирішив, що треба трошки газку піддати, якби через Україну Європу на місце поставити. Друзі, ну, ви бачите, співпадають наші думки. Єдине, що я хочу додати, я вважаю, що аргументи у нас є неймовірно чудові. Я говорив зараз з представниками в Генасамблеї НАТО, і вони кажуть, ми не розуміємо, чому ви не граєте в козири «Новоросійськ палає». Новоросійськ палає, це ж козир, це ідеальний козир. Далі, дати по Покровську. Всі знали, що Путін ставить завдання до 1 листопада. Потім до 1 лютого, до 1 березня. Де Покровськ? Не взятий. Далі, можу далі розповідати. Так, ну, є багато історій, які ми можемо показувати. Звільнені території, зачищені території, є полонені. Це все може демонструвати. І це демонструє, що Україна зараз стоїть. Да, це вкрай важко. Неймовірними зусиллями наших військових. Але ж використовуйте це. Ні, про це мовчать. Говориться про живіт Орбана, про ці ракети. Гаразд, про це поговоримо трохи пізніше. Але при всьому цьому ми спостерігаємо, що Зеленський нещодавно заявив, що у України є план Б, якщо Росія вийде з перемовин. До чого я це згадав? Зараз стало відомо, що перемовин не буде, тому що через війну скасували зустрічі в Аліріаді, росіяни скористалися цим миттєво, і кажуть, Туреччина їм не підходить, Женева вже не підходить, хочуть тільки там, а там летають ракети, і в них величезні проблеми. В общем, взагалі дуже дивно, що заява така лунає, що у України є план Б, якщо Росія вийде з перемоги. Взагалі, я здивований, що у нас є план А, про який раніше не почувся. Ну це правда. І якщо план А – це домовитися з Росією на цих перемовинах, пане Ігор, дайте відверто, це план лайно і результату не буде. А якщо план Б – це стабілізація фронту, вирішення проблем мобілізації і СЗЧ, так ось боротьба з корупцією в оточенні президента, то може вже час реалізувати цей план? Чи план Б Зеленського геть інший? Я не знаю, який план Б у Зеленського, чесно, і я втомився вже шукати, до речі, з народними депутатами часто на ефірах, а про що взагалі йде мова, тому що вони теж не в курсі. Я так розумію, що план Б Зеленського такий, ми продовжуємо воювати.
Все. Ну тобто, ми якби готуємося захищатися, міняємо щось серйозно всередині країни. Президент бере, мабуть, на себе відповідальність за мобілізацію, виходить і чесно говорить з народом, пояснює, роз'яснює. Всі друзі президента масово мобілізуються до Збройних сил України, і ми якби відбиваємо агресію Російської Федерації. Ну мені здається, що це міг би бути, звісно, такий план, але в реальності я думаю, що ніякого плану Б немає. Всі прекрасно розуміють в офісі, що перемовини просто можуть бути там, ну можуть затягуватися, і план Б насправді це просто не допустити виходу з цих перемовин Трампа і його перекладання всієї провини на Україну. От і все. Оце єдине, що може бути. Я інших варіантів, інших планів не бачу, тому що якщо такий план би був, мені здається, ми могли б його презентувати якось американцям, і це надало би нам кращої позиції на перемовинах, які би ми вели там стосовно завершення, наприклад, війни. Тому я не вірю в ці плани Б, С, там Д. Слухайте, в нас в Верховній Раді з пафосом голосували план стійкості. Президент казав, через 2 тижні буде шахматка, де буде розписано, хто за що відповідає. Шмигаль, ті прем'єр-міністр, сказав, виконаємо. Пройшло не 2 тижні, щоб ви розуміли, да? Шмигаль давно не прем'єр, ніякого плану стійкості немає. Нові приймали на Раді безпеки і національної оборони, але вже план стійкості міст, да, вже якби трошки скоротили цю історію. От і вся відповідь про плани Б, С, Д і Є. Немає їх. Це просто, слухайте, сказати українцям, що не хвилюйтеся, я тримаю ситуацію під контролем, да, а треба вийти сказати, проваляться перемовини, значить будемо воювати. Або ви мені дайте тоді якусь вказівку, що я повинен зробити. Він боїться казати слово воювати, ви ж розумієте. Звісно. Його електорат очікує все, війна от закінчиться. До речі, всі, хто займається зборами, підтверджують, останнім часом збори впали. Всі, хто займається забезпеченням бригад, підтверджують. Чому? Люди повірили, от Зеленський домовиться за кінець війни. А коли кінець війни, то гроші вже витрачають не на забезпечення ЗСУ, а на що би забезпечити якось себе, що ще, і не потрібно. Війна все одно закінчується. Про нього не знають навіть представники президентської фракції. Тобто от з ними, коли говориш, особливо не під камеру, вони відверті достатньо, вони кажуть, ми не знаємо. Каже, ми хочемо знати, тому що, можливо, нам за щось прийдеться голосувати, да? Ми повинні будемо приймати якісь там рішення. А з нами ніхто не спілкується, нам ніхто нічого не говорить. І може в них там є план, не знаю, план М, план Міндіча. Був же ж, це спрацював. Але не хотілося, щоб в нас замість перемовин був такий план, як тікати з країни чи кудись там, наприклад, виїжджати. Це було б найкращий варіант. Тут як подивитися, я погоджуюся. Щоб був інший план, а не такий. Щоб інший був, да. Тому що я вважаю, що я взагалі вважаю, що коли люди кажуть, що в них немає часу, щоб стратегічно мислити, то це дуже погана освіта і невисоке IQ. Тому що ще колись Сун Цзи написав в своїй книзі, що якщо у вас є теорія, теорія без стратегії, навпаки, стратегія без тактики – це найдовший шлях до перемоги. А тактика без стратегії, коли стратегії немає, це метушня перед поразкою. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки десь там засекречений, затаємничений, найбільш там ДСКшний для службового користування план є, і що його ще не скурили. Я дуже на це сподіваюся. Але при всьому цьому, давайте відверто, розумові здібності Зеленського ніколи не були його сильною стороною. І таким він дуже подобався своєму виборцю. І саме за такого простого хлопця виборці голосували в 2019 році.